Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговоримо роботу поліції у передвиборчий період. З нами заступник начальника головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області Володимир Богоніс. Володимир Богоніс – заступник начальника головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області. Освіта – Львівський національний університет імені Івана Франка. За фахом – юрист. Перший керівник патрульної поліції Дніпра. Одружений, виховує доньку. Хобі – рибалка. Пане Володимире, радий вітати вас у нашій студії. Власне, вітаю. Виборчий процес вже добігає свого завершення. 25 жовтня у нас вибори, але все ж таки, хотілося б спитати, які порушення за той період, що ми маємо, це фактично 2 місяці, виявила поліція. Я маю на увазі, як з боку політичних партій, кандидатів, комісії, звичайних громадян, які безпосередньо не приймають участь у виборчому процесі. Взагалі, за період виборчого процесу до поліції було більше 300 звернень щодо порушення виборчого процесу. Але не всі ці звернення мають під собою підґрунтя кримінального чи адміністративного порушення. Якщо говорити про конкретно кримінальне, то у нас тільки у 17 випадках ми вбачаємо ознаки кримінального правопорушення, відкриті кримінальні справи, і ми проводимо розслідування. Ну, навіть є вже і вручені підозри по деяким кримінальних справам. Що стосується адміністративного права, то ми маємо 37 складених адміністративних матеріалів абсолютно за різні порушення. Найбільш такі поширені порушення – це є перешкоджання здійснення агітації, це є виготовлення агітаційної продукції з порушеннями, ну, наприклад, не зазначено час, місце виготовлення та тираж. Це одне із самих популярних. Або розміщення агітації на об'єктах, які заборонені. Наприклад, це зупинки громадського транспорту, це громадський транспорт безпосередньо, чи це заклади комунального форми власності. Тобто ви маєте на увазі саме от наліпки, скажімо, які роблять, да? Чи взагалі будь-яка агітація? Будь-яка агітація на закладах комунальної форми власності, вона заборонена. Так само розміщення на автобусних стоянках, автобусних зупинках, в громадському транспорті. Це заборонено, це не дозволено. І за такі порушення ми складаємо адміністративні матеріали і пробуємо цю агітацію зняти. В основному в 99% це виходить. Да, пане Володимире, от скажімо, ну, якщо говорити про кримінальну сторону справи, скажімо, там, ну, бувають такі випадки, як напади, скажімо, на палатки, таке інше, да? Ви кваліфікуєте це в рамках виборчого законодавства чи в рамках просто кримінального кодексу, ну, скажімо, стаття хуліганства у нас така є? Дивіться, в нас є нова стаття, така досить цікава, 157 кримінального кодексу, яка кваліфікує перешкоджання виборчому праву. Це є абсолютно право кожного кандидата здійснювати агітацію. І коли у нас йде перешкоджання проведення агітації, ми вважаємо, що це є порушення виборчого права. Тому ми це кваліфікуємо за статтею 157 саме кримінального кодексу. І я вже казав, що в нас є і підозри вручені, і обрані вже міри запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Саме за такий вид злочину, пошкодження палатки було в Павлограді, і вже є підозра. Сьогодні ситуація була в місті Дніпро, також був підпал палатки, люди затримані, і ми будемо так само кваліфікувати. Можете про цю ситуацію більш докладно розповісти? Ну, ситуація була проста. Є, не будемо називати, які кандидати, але одна із політичних сил проводила агітацію безпосередньо в палаці. Підбігли громадяни, підпалили цю палатку, певно, облили чимось. Людей ми встановили, ми затримали, доставили у відділ поліції. Зараз ведемо слідство, доказуємо, що вони мають причетність до підпалу. Я думаю, що якщо докажемо, то будемо
виходити з клопотання в суд з підозрою і обранням запобіжного заходу. От вони зараз у відділку знаходяться, чи якась запобіжна міра? В даний час тільки у відділку, тому що це тільки сьогодні сталося, тому затримали, зараз проводяться слідчі дії. А теоретично можливо за 208 статтею? Тобто, так, абсолютно, тому що стаття 157 передбачає покарання у вигляді позбавлення волі, тому абсолютно теоретично можливо до обрання запобіжного заходу його затримати по статті 208 і помістити в ізолятор тимчасового тримання. Ми так робили це в Павлограді, мабуть, єдині в Україні, але це абсолютно правова позиція і узгоджена із прокуратурою в тому числі. Так, ну пояснимо для наших глядачів, що 208 стаття ОПК, да, Кримінально-процесуального кодексу, передбачає затримання, да, до рішення безпосереднього суду, до обрання запобіжної міри. А пан Володимире, от скажімо, от ви говорили про напади громадян. Це напади, ну скажімо, якихось активістів, які мають належність до тієї чи іншої політичної партії, і там чи громадської організації, чи просто, скажімо так, занепокоєння? Ну, є і так, але ми розуміємо, що є певна приналежність до певних політичних сил чи до громадських організацій. Вони себе не ідентифікують, як такі, кажуть, це моя громадянська позиція, тому я так хотів зробити, я так зробив. Ну, але майже у всіх випадках, де були здійснені напади, люди встановлені, затримані і будуть притягнуті до відповідальності, незважаючи, яку політичну силу чи громадську організацію вони представляють. Угу. А з боку комісії якісь фіксувались порушення? Все-таки от є і обласна, якщо ми говоримо про Дніпро, Дніпропетровську область, міська, є дільничні комісії. Ви знаєте, у нас є три кримінальних провадження за статтею 158, а саме надання неправдивих відомостей до органів реєстру. Тому ми поки що дивимося, чи є дійсно там кримінальне порушення, чи свідомо, несвідомо це було порушення здійснення, і чи там взагалі є факт порушення. Розслідуємо цю справу, тому може бути таке, що до відповідних реєстраторів, які саме вносять зміни в реєстри виборців, можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Або ті люди, які свідомо вели в оману реєстратора. Що стосується самих членів комісії на сьогоднішній день, жодного адміністративного чи кримінального провадження в їх сторону не відкривалося. Це по області взагалі. Але я хочу сказати, що вони поки що і не являються першою скрипкою, тому що їхні порушення кваліфікуються безпосередньо вищестоячим органом їхнім. Чи це Центральна виборча комісія, чи це Територіальна виборча комісія, дільничі комісії тільки створені, тому вони ще не встигли чогось натворити. Територіальні виборчі комісії, їх не так-то й багато, тому з ними є контакт, є абсолютне розуміння. Повірте, там вже люди більш юридично підковані. Не один рік приймають участь у виборах, тому в територіальній виборчій комісії більш такі професійні. От. Але їхній час настане, це вже під час підрахунку голосів. Тому ми будемо дуже уважно слідкувати разом зі спостерігачами, міжнародними, нашими внутрішніми спостерігачами, пресою, журналістами в тому числі, за тим, щоб вони дотримувалися норм законодавства, щоб вони всі вимоги, які до них, скажімо так, законом пред'явлення дотримувалися і в першу чергу дотримували своєї присяги безпосередньо члена комісії. Вони дають присягу, і за порушення присяги є кримінальна відповідальність. Ну, тобто, чи правильно я розумію, що основні можливі порушення, будемо сподіватися, що їх буде не так багато, ну, мабуть, будуть все ж таки, да, будуть пов'язані саме, скажімо, і з підрахунком голосів, і з процесом голосування, та з рухом бюлетеня? Абсолютно правильно. Одне із таких найпопулярніших порушень, які буває щодо членів комісії, це коли вони дуже спішать встигнути кудись, не знаю куди, і вони напередодні заповнюють протоколи чисті, ставлять свої підписи, всі члени комісії ставлять підписи під чистим протоколом, для того, щоб просто швидше, як вони пояснюють, щоб це просто швидше було, щоб ми там довго не затримували час. Цього разу я розумію, що швидко не буде, і рахувати дуже багато бюлетенів буде, досить складні вибори для виборчих комісій, вони, ну, мабуть, таких ще складних не було. Але я хочу нагадати членам виборчих комісій, що за це є кримінальна відповідальність, не можна цього робити. Якщо раніше десь хтось там на це дивився,
Ну так, закриваючи очі, то повірте, ми вже давним-давно за цим досить уважно спостерігаємо, і поліція за такі речі притягує до кримінальної відповідальності. Наступним популярним порушенням, ну тут менше, десь більше це стосувалося Західної України, але такі порушення були, це видача бюлетені не тій особі, яка, скажімо так, має право на отримання цього бюлетня. Там за брата, за сестру, за маму. Ну, тобто людина приходить з двома чи трьома паспортами, да, чи як? Так, так, да? Так. Угу. То це однозначно буде також кримінальна відповідальність щодо тої особи, яка видала такі бюлетені. А стосовно тієї, яка прийшла з цим паспортами? Також буде. Ми її також будемо притягувати як співучасника до кримінальної відповідальності. Інша справа, бувають і такі ситуації, що є певні помилки в реєстрах виборців, ніхто не виключає, людський фактор, і може бути людина зареєстрована у на двох дільничих виборчих комісіях. Це чисто технічна помилка. Наприклад, як це може бути? Він зареєстрований в лікарні, як спецдільниця, тому що вважали, що він буде там голосувати. Але він встиг вилікуватися, або його відпустили в зв'язку з тим, що там немає, наприклад, місць і треба звільняти для більш тяжких хворих. От. І він ще також зареєструвався безпосередньо за місцем проживання, не встигли в реєстри виборців внести зміни, і там проголосував. Тоді кримінальна відповідальність буде виключно щодо тої особи, яка вчинила таке правопорушення. Тому що члени комісії не могли знати про те, що він ще десь зареєстрований. Якщо така людина проголосує два рази, а такі випадки в нас було і на президентських виборах, і на парламентських виборах, і повірте, вони мають судову перспективу, і люди притягнені до кримінальної відповідальності з конкретними, скажімо, з конкретним покаранням. Ну так, людина, яка вчиняє подібні дії, вона ж свідомо їх напевне. Да. Пан Володимире, я трохи про інше хотів поговорити. От з цього року, з 2020 року, у нас діє фактично нове виборче законодавство, воно кодифіковане, з'явився виборчий кодекс. Зрозуміло, там досить є складні такі положення, не всі навіть спостерігачі там чи члени комісії можуть у цьому розібратись. Наскільки працівники поліції обізнані саме з виборчим законодавством, можливо, якісь тренінги проводять? Насправді, дуже велику роботу провели як керівництво Національної поліції, так і громадське наше суспільство. Безпосередньо завдяки підтримці громадської мережі «Опора» були розроблені відеоуроки для поліцейських, і вони були викладені на нашому навчальному порталі, освітньому порталі Національної поліції. Всі поліцейські, які приймають участь у виборах, зобов'язані були пройти ці відеоуроки, а далі здати іспити. Люди, які не здали, поліцейські, які не здали іспити, до виборчого процесу допускатися не будуть. Ну, ще не всі здали, ще люди вчаться, ще мають певний час, але в нашій області вже більше там 4000 поліцейських здало такі іспити успішно. Тому я хочу сказати, що Дніпропетровщина готова до виборчого процесу. Більше того, ми 14 числа, у всіх людей був вихідний, ми провели командно-штабні навчання, досить такі напружені, але дуже інформативні. Ми розглянули, мабуть, всі випадки, які там траплялися у всій Україні. Такі надзвичайні, досить такі курйозні, досить такі цікаві. І старалася давати кваліфікацію тим випадкам, розглянути ті всі випадки, тому що є певні неоднозначності щодо кваліфікацій. Ну, наприклад, винос бюлетня і демонстрація свого чи розголошення свого голосу. Якщо це зроблено особою безпосередньо, то, ну, скажімо, на території дільниці, то це буде адміністративна відповідальність. Якщо це зроблено за територією дільниці, можливо, це буде адміністративна відповідальність як незаконна агітація. Але якщо це буде зроблено другою чи третьою стороною, то це вже може бути кримінальна відповідальність. Тому тут теж такі є тонкощі в кваліфікації, тому ми і зі слідством, і з превентивним блоком провели, а саме важливо, що ми провели спільні навчання також з Національною гвардією, з ДСНС, з прикордонною службою. Ми запрошували опору на наші навчання, тому ми провели таке злагодження і взаємодію
І я хочу сказати, я досить задоволений тим рівнем знань і тими навчаннями, які ми провели 14 числа. Хочу сказати, що показують працівники достойний рівень знань, достойний професіоналізм. Тому я впевнений, що у нас не буде жодних якихось там ускладнень, здачі кваліфікації чи з правильним законним прийняттям рішення. Так, пане Володимире, я, мабуть, для себе навіть хочу уточнити. Да, от в день голосування, 25 жовтня, ну, напевне, ми як журналісти будемо там присутні на якихось дільницях і будемо фотографувати, якось знімати виборчий процес. Розуміло, там не бюлетені, да, а просто от у цій кімнаті, наприклад, до мене, да, от я безпосередньо буду цим займатися, підходить там якийсь представник комісії чи наглядач, да, і говорить, а що ви тут робите? Я показую посвідчення там своє, він каже, не маєте ніякого права і таке інше. Чи можу я підійти до представника поліції, сказати, що така ситуація? І абсолютно правильно, на кожній дільниці буде мінімум два представника поліції, які будуть охороняти громадський порядок. Ви маєте право там знаходитись. Єдине, що є певні обмеження щодо журналістів, від одного видання не більше двох осіб. Це абсолютно логічне обмеження, тому що були, скажімо так, раніше певні зловживання щодо, ми їх називали спортивні журналісти. Тому ці обмеження, вони є, маєте їх розуміти, але якщо у вас не більше двох, один-двоє від одного видання є. Журналіст-фотограф – це абсолютно, тим більше, якщо ще є редакційне завдання, то жодна людина не має права перешкоджати. Це вже буде також кримінальна відповідальність відносно тих людей, які вам перешкоджають за перешкоджання журналістської діяльності. 171 стаття. Абсолютно. Так, ну, подивимося, як воно буде. Пане Володимире, ви так трохи згадали про координацію між там ДСНС, таке інше, да, от між, можливо, співробітниками СБУ. Там проводились якісь наради, відеоконференції, таке інше. От на практиці, як ця координація буде відбуватись? Тобто там зідзвонюватись будете, які заходи ви приймали, які конференції, що говорить керівництво? Оцей блок цікаво було б від вас почути. Все дуже просто. Ну, в телефонному режимі під час виборчого процесу, я думаю, що мало що ми можемо зробити. І ми навіть розуміючи ризики щодо захворювання на коронавірус, це все, звичайно, прикро. Але іншої форми, як створення ситуаційного центру, єдиного, з залученням всіх спеціалістів від, і фахівців від кожної служби, ми просто іншого алгоритму не бачимо. Тому у нас вже створений такий ситуаційний центр. Я безпосередньо являюся керівником цього ситуаційного центру. В день виборів керувати тим ситуаційним центром будуть керівник Національної поліції в Дніпропетровській області безпосередньо також буде там знаходитись. І кожен керівник, керівник там ДСНС, керівник Національної гвардії, прикордонної служби, вони всі будуть знаходитися в ситуаційному центрі. І відповідно вже з ситуаційного центру буде здійснюється координація і керівництво тими силами та засобами, які є у нас в наявності. Всі вони прораховані, всі місця дислокації прописані, великий такий об'ємний фундаментальний труд проведений, але є чітке розуміння, де хто, скільки людей, і навіть на випадок, якщо такого ще не було в нашій області, якщо ми будемо бачити, що десь є потреба перекинути додаткові сили, то Національна гвардія виділила гвинтокрил, і в нашій в місті Дніпро він буде стояти, базуватися, і в разі потреби ми зможемо його використовувати для перекидання чи спецпідрозділу, чи інших додаткових сил для, скажімо так, залагодження конфлікту. Так, ну ви попередили моє питання, тому що я бачив, в принципі, да, таке повідомлення, що буде залучена авіація, і вона безпосередньо буде використовуватись. Один гвинтокрил – це на місто чи на область? Це на область, але ми зможемо його навіть і використовувати і в іншій області, якщо буде така потреба. Ми минулих етапів виборів, у нас була авіація в місті Олександрії, в місті Мелітополі. Повірте, це досить швидко звітом ти, але наші працівники спецпідрозділу знаходились там, якраз вони були... Це Кіровоградська, Запорізька область. Кіровоградська, Запорізька область, так. І вони якраз, ми мали їх в себе в розрахунках, і ми могли на них розраховувати в разі потреби. Благо, такої потреби не було, хоча ми знаємо, що в Донецьку область вони вилітали і
допомагали працівникам поліції Донецької області врегулювати певні конфліктні ситуації. Надіємося, що гвинтокрил піднімати ми також не будемо, але в разі потреби будь-який куточок нашої області ми дуже швидко зможемо доставити резерви і також зможемо допомогти і сусіднім областям. Так, а як буде поліція на місці слідкувати за тим, щоб дотримувались карантинні заходи, карантинні обмеження? Все-таки от Дніпро знаходиться у помаранчевій зоні, якісь там у жовтій, якісь у зеленій, я маю на увазі нашу область. Сподіваємось, що до 25 числа ніхто до червоної зони не потрапить з міст. Я впевнений, що ми не потрапимо, тому що кількість місць в лікарнях в нас є достатньо. Поки що, дай Бог, щоб вони тільки збільшувалася кількість місць, а саме люди... А хворих менше було. А хворих менше було, так. Але нічого нового ми не продумувати не будемо. Є постанова Кабінету міністрів, яка регламентує проведення виборів під час пандемії. І саме вже обов'язок організації виборів лягає на голову комісії. Тому ми вже поспілкувалися щодо принципів з головами територіальних комісій. Щодо цієї постанови ми будемо спілкуватися досить активно вже цього та наступного тижня з головами дільничих комісій, роз'яснювати норми цієї постанови і просити, щоб вони правильно організували виборчий процес. А ми будемо їм допомагати. Ми не будемо вмішуватися в організацію процесу. Охорону громадського порядку поліція здійснює. Ну, але кожна людина, яка захоче прийняти участь у виборах, вона на це має право. І тут вже питання не має значення, чи він має якісь ознаки захворювання, чи не має ознаки захворювання. В постанові чітко розписано, як, в яких випадках мають діяти члени комісії. І навіть коли людина є з певними ознаками захворювання, то їй мають виділити окрему кабінку для таких людей. Я надіюся, що всі комісії такі кабінки встановлять. Ми попередньо з ними проговоримо, перевіримо. Тому не бачу проблем. В принципі, постанова вона зрозуміла, чітка. Звичайно, що черги будуть, якщо створюватися, то вони будуть на вулицях створюватися, а не всередині. Будуть частково пускатися в, скажімо так, в зал для голосування і для отримання бюлетнів. Тому хочу закликати наших громадян віднестися з розумінням. Так, це буде певні незручності, але це в першу чергу задля безпеки громадян. Так, у нас залишається кілька хвилин. Ми так плавно перейшли до теми карантину і коронавірусу. От чи багато складено протоколів? І взагалі, наскільки поліція, з точки зору поліції, у Дніпрі, у області, всі карантинні заходи, всі карантинні обмеження виконуються безпосередньо громадянами, фізичними, юридичними лицями, російськомовними обличчями? В першу чергу, треба сказати, що не тільки на поліцію лягає обов'язок за слідкуванням дотримання карантинних обмежень. Це прерогатива Держпродспоживслужби, це прерогатива санітарного лікаря головного нашої області, ну а також місцевих муніципалітетів. І, ну, на жаль, місцеві муніципалітети не дуже активно складають адміністративні матеріали чи приймають активну участь в попередженні чи навіть в покаранні людей, які порушують карантинні норми. Але спільно ми працюємо. В основному лягає складання адміністративних матеріалів на плечі поліції. Хочу сказати, що таких матеріалів складено вже дуже багато, вже близько 4 тисяч адмінматеріалів. Це за весь період карантину. Ми вже три тижні... Це юридичні особи в основному, я так розумію. Розумієте, були в нас постанови Кабінету міністрів, вони змінювалися. Колись ми складали на фізичних осіб, зараз ми в основному складаємо на юридичних осіб. Якщо ми говоримо про те, що ми бачимо, в маршрутці їздять люди без маски, то це відповідальність не тих людей, а вже безпосередньо водія, який прийняв рішення таких людей пустити і здійснення їх перевезення. Тобто не АТП? Безпосередньо водій, як людина, яка відповідає за дотримання карантинних норм в його автотранспорті. А от взагалі, до речі, така тема не завжди і не дуже широко обговорюється, але хотілося б запитати, у місті Дніпро та Дніпропетровській області взагалі скільки співробітників поліції захворіли та перехворіли коронавірусом? Ми маємо досить, я скажу так, велику кількість захворівших на коронавірус, 97
працівників поліції. З них, слава Богу, по області чи по місту? Це по області. Угу. Так. Ну, звичайно, що в основному це Дніпро і Кривий Ріг. І це всі, і патрульна поліція, і Нацгвардія, всі підрозділи? Чи? Ні, Нацгвардію ми не рахуємо, угу. Патрульна поліція також ми не ведемо статистику, оскільки це підрозділ, яке підпорядковується безпосередньо Києву. Ми говоримо за про головне управління національної поліції в Дніпропетровській області. Ну, ми очікуємо, що кількість захворівших в день виборів поліцейських не зменшиться. Ми це передбачили, ми певний зазор особового складу зробили на, скажімо так, на те, що якась кількість захворіє і не зможуть нам допомогти під час проведення виборів. Але та цифра не є критична для національної поліції. 97 – це багато, але це не є критично, тому що особового складу в нас 7 тисяч осіб і там 100 чоловік не дуже повпливають. Угу. Дай Бог їм здоров'я. Ми фактично всі поліцейські виходять з цього стану досить достойно, без суттєвих ускладнень. Ті, які вже виздоровили, молодці, вони точно тепер приймуть участь. Вони входять в ці 97 людей. Так, абсолютно. Угу. Та, у нас вже більше половини виздоровила. Вони точно тепер приймуть участь у виборах, тому що після пандемії, ну, після хвороби виробляються антитіла в організмі, тому ми впевнені, що як мінімум півтора місяці вони не заразяться більше цією хворобою. Тому ми на них розраховуємо, а ті, які захворіли і продовжують хворіти, або ще захворіють, побажаємо їм міцного здоров'я, ми за них тримаємо кулаки, хай не переживають, справимося, не підведемо. Пане Володимире, буквально 30 секунд. З вашої точки зору особисто, чи треба посилювати відповідальність за недотримання карантину? Знаєте, в нас дуже багато протоколів складено. Майже 4 тисячі. Але до відповідальності притягують, хоч ми її найкращі в Україні по проценту притягнення. 10 секунд буквально. Так. Але 17 тисяч – це великий штраф. І суди все-таки більше стають на сторону людей і лояльно ставляться до них, і прощають їм, тому що це дуже великий штраф. Я би все-таки зменшив, наоборот, для того, щоб люди таки несли покарання за свої неправомірні дії. Я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Володимир Богоніс. На все добре.